пробиває цей кутовий відскок. Удар по воротах! Банків Сейвище робить! Богдан Михайличенко, як у часи Динамо Ю-21, з таких точок він такими ударами забивав неодноразово. І зараз супер удар і супер-супер сейв Юрія Паньків. От чому він не замінний, от чому 12 матчів і 13-й зараз Паньків грає без замін в Олександріївську. Практично без шансів. Тому ми подивимося повтор не цього моменту, а удару Михайличенка. Майже в дев'ятку, майже в саму дев'ятку, дуже близько до неї. От Юрій Паньків страждав кілька сезонів, особливо позаминулому сезоні, тому що в його ворота завжди забивалися найкрасивіші м'ячі, особливо гол Брікнера, гравця Олімпіка